Позаду мене зупинка «Ринок». Через 2 хвилини сюди, згідно із графіком, опублікованим на сайті Тернопільської міської ради, мав би приїхати перший тролейбус. Зараз на годиннику 8:00, дітей тут наразі немає. Тролейбус номер 1 приїхав відповідно до графіка о 8:02. Він їздить за маршрутом «Ринок», вулиця Довженка. Школярів у салоні немає, кондукторка спілкуватися із нами відмовилася. А це зупинка у центрі міста станом на 8:25. Тут на тролейбус чекає школяр Дмитро Довгань. Хлопець каже, навчання у нього розпочинається о 8:45. О 8:30 під'їхав 10-й тролейбус для школярів, але сісти у нього хлопець не зміг. Мені треба добратися до школи, ліцей, мистецька школа. Були пару тролейбусів, але я не встиг на них сісти, бо за дуже швидко не поїхали. І я вже десь 30 хвилин чекаю на цій зупинці тролейбус. Тролейбус номер 5 курсує за маршрутом Київська Миру. О 8:50 у салоні пасажирів немає. Ми їдемо третій круг, дітей зараз ще немає, може назбираються по маршруту. Ще не всі не знають. Тролейбуси для школярів їздять із 7 до 9 ранку. Відповідний графік руху опублікували на сайті міської ради, каже начальник міського управління транспортних мереж Олег Вітрук. Він розповів, як його формували. Ми опрацювали найбільш насичені напрямки, де найбільше потребують доїзду діти, які навчаються не за місцем реєстрації проживання. Нам давали звіт школи, коли вони починають навчання. Однак ми робили універсальні графіки, для того ми ж не возимо якусь одну школу, щоб можна було підвести до різних шкіл. І теж директорам загальноосвітніх закладів доручено врахувати ці рейси, ці відправки, для того, щоб за потреби змістити початок навчання в своїх школах. За словами Олега Вітрука, учнів довозитимуть до школи окремими автобусами, допоки Тернопіль у помаранчевій зоні карантину. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.